збирався зробити відео про один дуже цікавий апарат. Американську радіоконсоль Філко 37640 1936 року. Чим же такий цікавий цей девайс? Спробую неспішно розповісти про всі його плюси і, можливо, про деякі мінуси. Почнемо з дизайну. Як і більшість моделей фірми Філко, його дизайн досить простий, нічим особливим не виділяється на фоні конкурентів, але при цьому специфічний і завжди впізнаваний. Радіоприймачі цієї фірми досить важко переплутати з приймачами інших виробників. Якість корпусів була дуже високою. Для їхнього виготовлення використовувались високоякісні шпони декількох типів, переважно американського оріху, і досить часто застосовувались декоративні накладки з масиву дорогих сортів дерева. Інколи навіть декоративні фігурки ручного різьблення. Але так як це майже бюджетна модель, то тут в дизайні обійшлись без ексклюзиву. В сезоні 37-го модельного року, який починався влітку 36-го року, візитною карточкою Філко стала кругла рамка шкали, яка замінила собою шкалу овальної форми в моделях 35-36-го років. Але саме цікаве тут ховається всередині радіо, в шасі. І воно по нашим міркам вже точно не для бюджетного радіо. Що ж саме? Дивимось. За багато років захоплення антикварним радіо я ще не зустрічав жодний інший семіламповий радіоприймач з потужним триламповим двохтактним підсилювачем звукової частоти і підсилювачем високої частоти з балансним входом. До того ж, при наявності індикатору точного налаштування. Запитаєте, а як це взагалі можливо всього при семи радіолампах? Їх же для такої конфігурації каскадів має бути щонайменше 9. Все геніально просто. Застосувавши хитру схему комбінованого фазоінвертора на одній з двох радіоламп вихідного каскаду, вдалося зекономити одну радіолампу і зробити звуковий підсилювач всього на трьох радіолампах. Порівняно з стандартним двохтактним, такий тип підсилювача має трохи гірші характеристики і нижчу потужність, але 6-7 Вт – це завжди краще, ніж 4. І не забуваємо, що це все ж таки бюджет. По цій же причині тут встановлений тільки 10-дюймовий гучномовець з електричним підмонічуванням, замість стандартного 12-дюймового, що трохи знизило якість звучання. Друга хитрість дозволила зекономити ще на одній радіолампі. Мова йде про так званий shadowmeter – тіньовий індикатор, який замінив радіолампу зелене око, оптично індикатору налаштування. Ну а такий шедевр схемотехніки, як підсилювач високої частоти з симетричним балансним входом, ставить цю радіоконсоль на 2 ступеньки вище від всіх своїх конкурентів. Це технічне рішення дозволяє різко знизити рівень заваг в радіоефірі і тим самим значно підвищити якість радіоприйому. Нагадаю, саме радіозавади в ефірі є самим великим недостатком всіх радіоприймачів при прийомі на середніх хвильових хвилях. І тут я посипаю голову пепелом. За 8 років володіння цим унікальним апаратом я так і не побудував для нього віддипольну балансну антенну з симетричним зниженням. Отже, познайомимося з цим девайсом на відео і оцінимо його прийом в коротких хвилях від звичайної антени. L'école reçoit un torrent de messages haineux et donc des menaces. La journée a été annulée par sécurité. Mais la... Oh.